y'all, come look at this. Безкінечно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і на те, як кацапи нічого не починають. Всі повинні знати, що ми там, по большому счету, всерйоз поки ще нічого не починали. Так воно і є, бо ж хто тих ванюшок рахує? Баби ще наражають. Новая лада куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально – единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище. Ну а якщо не наражають, то точно навангують майбутнє Європі. Сьогодні ми проведемо ритуал. Заглянем в мировое будущее. Кто же еще может заглянуть в мировое будущее, как неверные фуфугеносицы из отрядов Путина? И мы должны благодарны быть нашему президенту за то, что он ведет такую политику. Кто, как не краснодарские пифии, напророкуют кінець проклятым пиндосам? Америка уже через какое-то время, к осени, она потеряет всякий абсолютно, она обезводится. Але розповісти, що буде з Америкою, то кожен лапоть може. Байден! А от навангувати тільки руская бабка з відповідною підготовкою. Що там треба? Я ночью набрала у ріки водички. Без водочки точно нікуди, а закусь? Я беру этот кристалл, который достался мне от бабушки. И что ще там? Сейчас я добавлю траву. Все ясно. Очень сильно хапануло. То так нахапаються, а потім прогнози роблять. Я вижу всадника. Он мчится на меня. Кто ты? Я чума. Во-во-во-во, чума. Во-во-во-во, чума. Во-во-во-во, чума. Чума, ще й яка? А може й друзі є? Еще один. Кто ты? Я война. Ехали мы на... А кто третий? Еще один. Кто ты? Я голод. Но жрать что будем? С такими скиллами только до Скобеева и нашел. Будущее, будущее. Я не могу смотреть на их будущее. А якщо не нашел, то є інші, не менш корисні і цікаві місця. Переробка пластикових відходів є однією із найважливіших екологічних проблем в усьому світі. А так як Росія попереду планети усієї, то там теж активно переробляють пластик з допомогою казаків. Потішне путінське військо, русські казаки, в принципі, більше ні на що і не здатні, як хоробро переробляти пластикові пляшки. Особливої майстерності у цьому виді спорту досяг атаман Великого братства казачих військ Росії і закордоння Сергій Капітонов. Чек встроєний. Красивий, живчик такий буде. Поки рядові підлеглі сяк-так могли справитися з однією пляшкою, лихий рубака Капітонов рубав аж 5 за раз. Але більше не рубатиме. Бутылку срубил, и когда на развороте уже попал на противоході, я его не видел, как он сзади подошел. Так, великий атаман усього, чого тільки можна, абсолютно тупо і безславно вмер. Від рук пенсіонера із промовистим прізвищем Петухов. Не аби яке горе. Такое горе. Такое горе. Какое горе, какое горе. І дійсно шкода. Замість того, щоб утилізуватися від українського хаймарцу, великий атаман Капітонов вибрав смерть від рук пенсіонера Петухова. Що тут скажеш? Дійсно жаль. Невимовно просто. Москаля нема, немає москаля. Вот я тебе говорю, сейчас многие уезжают, то на запад уезжают, то на восток уезжают. У нас будет лучше. Я остаюсь здесь, никуда. Здесь хуже, чем где угодно, но у нас будет лучше. Кожного дня росіяни дізнаються про себе щось нове і цікаве. Наприклад, те, чого у них більше ніколи не буде. Сколько можно, твою мать,
Тільки скільки потрібно. І от слідом за приблизно мільйоном брендів з держави терориста пішов ще один. Производитель конструкторов Лего повністю уходить із Росії. Не по. Дімону, в принципі, може, то і так, але ж росіянським дітям – ні. Хоча, з іншого боку, у них завжди є альтернатива. Імпортозаміщення. Так, воно рідненьке. Імпортозаміщення. Получилось. Це коли, наприклад, на зміну Макдональдсу приходить його росіянський аналог, і піддані дід Уйла починають жадібно давитися пліснявими бургерами. В бывшем Макдональдсі, а нині ресторані сіті «Вкусна і точка», в Москві одної з клієнток продали бургер з плесінню. Отак і з Лего. Замість високотехнологічних і безпечних конструкторів тепер російські діти будуть збирати оце. Все правильно. Страждати маленький росіянин повинен із самого народження. Тим більше Лего – це і так, по суті, страждання, коли на нього наступиш. А тепер спробуй на нацгвардійця наступити. Тут же... Та й наступати на російське Лего буде в рази болючіше, особливо на таке. Для тих, хто не має грошей на імпортозамісне Лего, є альтернатива – ісконно-руські православні граблі. Екологічно, посконно і, головне, недорого. А про тих, у кого вже зовсім сутужно з фінансами, що навіть на граблі не вистачить, Росія все одно потурбується. Бо можна з'їздити в Україну, там розібратися на частини із допомогою наших ЗСУ і потім відразу назад на збірку, якщо, звичайно, буде що збирати. Просто денег нет. Пам'ятаєте, був колись на Росії такий пробник Путіна? Дмитрій Анатолійович Медведєв. Це той, що пиня йому дав трохи за свою корону потриматися, потім поставив прем'єр-міністром, а згодом просто взяв і викинув на мороз. Так би Дімон і доживав віку на посаді заступника голови Радбезу. Але після нападу Росії на Україну миролюбивий Дімон, немов, сказився. І накинувся на телеграм, як ведмедиця на нещасного Ді Капріо. Щодня Медвед строчив по 100 постів, один другого страшніші. Обіцяв ядерну війну, чуму, прокляття, грозився вирізати усю Європу. Коротше кажучи, поводився не те, щоб дивно, а як його друг Володя. Он йоб... На публіці Діма не з'являвся. Якщо десь і вигулькував, то дуже і дуже запухший. Дуже п'яний собак. І от днями причина Дімкіного безумства нарешті стала відомою. Це розставання... По слухам, не подтвержденные пока официально, бывшего президента Российской Федерации Дмитрия Медведева и его жены Светланы. Так от воно що, Димон так казився, бо його кинула дружина. Димкіна Света лишалася із ним до останнього, в церкву з ним ходила. Танцювала, на фестивалях фестивалила, навіть ціле свято скріпоносне на противагу богопротивному дню Валентина забабахали Петра і Февронії. І от на тобі. Ахуєн, ахуєн, ахуєхала жена. В принципі, правильно. Он дід Володя свою бабу Люду ще коли кинув. Это так. І з Собяніним по церквам тусував. А ще, кажуть, Пєсков теж своєї навки відкараскався. Тепер Дімону тільки й залишається, що пити і плакати. З такими темпами якраз до ручки доп'ється і стане ще одним хорошим руським.